відкритому містичної ідеології. По зауваженням Алферова. Цілковитим абсурдом виглядає теза про авторські симпатії до діячів комуністичної партії. Зокрема, особливо наочним прикладом адекватного оцінювання злочинних дій націонал-ухильників, які одночасно були не тільки жертвами, але і співучасниками антиукраїнського терору, не завжди, але іноді були, є стисле висвітлення політичної біографії одного з таких діячів Андрія Річицького. Сторінки 72-73 дисертації. Значить, далі. Важко припустити, на підставі чого робляться висновки про замовчування загальновідомих більш ранніх спалахів антиукраїнського терору, які виходять за тематичні та хронологічні межі цієї дисертації. На тій же підставі можна, мабуть, сказати, що я там, не знаю, битву при марафоні замовчав. Епізодичні спалахи антиукраїнського терору більшовиків у попередні роки, на нашу думку, не демонструють такої чіткої, злагодженої, безперервно втілюваної життя протягом якого тривало до війську часу 26-34 роки програми. Верхня хронологічна межа зумовлена саме згасанням активного опору більшовицькій політиці в ОСР після остаточного покорення українського селянства та останніх ударів по українській політичній та культурній еліті, після чого Постишев зробив ту саму заяву, яку я вже цитував і більше цитувати не буду. От, сукупність документів, які дозволяють виводити нижню хронологічну межу антиукраїнського терору кінця 20-х, початку 30-х років 26-го року, є достатньою, на думку переважної більшості авторів відгуків на автореферат дисертації. Теорію, отут, Владислав Сергійович, давайте дослівно завжди зачитувати. Там же ж написано не антиукраїнського терору у Алфьорова, а унтиукраїнського терору кінця 20-х, початку 30-х років. Так ось, теорію унтиукраїнського терору автор Алфьорова не формулював. Натомість на сторінці 11 автореферату мова йде про теорію антиукраїнського терору кінця 20-х, початку 30-х років, як єдиного комплексу історичних подій та явищ, скерованих з єдиного центру в різних напрямках, але з різною метою. Попередження перевищеної Сталіна та його оточенням загрози українського сепаратизму. І тільки цей комплекс терористичних дій більшовиків безперервно втілювався в життя протягом тривалого відрізку часу. Натомість достатніх доказів для об'єднання попередніх епізодичних спалахів антиукраїнського терору з програмою антиукраїнського терору 26-34 років, на нашу думку, немає. Оскільки ми неухильно дотримувалися принципу історизму, що відмічено у багатьох неупереджених відгуках, хочу повідомити панові Алфьорову, що оскільки дослідження виконувалося на матеріалах сучасної Харківської області, матеріалів з Харківського архіву, не знаю так, є Державний архів Харківської області. Це неналежний фаховий рівень автора відгука. ЦДАВО України та ЦДАВО України цілком достатньо для виконання визначеної мети дослідження. Додаткове штучечне використання джерельного матеріалу сучасної Харківської області для більш об'єктивної характеристики досліджуваних у роботі історичних явищ і процесів навпаки свідчить про повноту та завершеність дисертації. Колишні офіцери армії УНР, Української держави чи Російської імперії, як і чисельне колишнє малоземельне дворянство, були розпорушені по всіх перелічених нами українських елітарних групах. Жодних причин акцентувати увагу саме на них, щоб не проігнорувати, не дай Боже, Державний архів Сумської області, яка ще й не входить до предмету даного дисертаційного дослідження, нема. Зауваження щодо несистематизованості висновків протирічить переважній більшості інших висновків, об'єктивних. У межах автореферату не було ні технічної змоги, ні потреби докладніше описувати очевидні висновки, як загадково висловився Алфьоров про УАПЦ. Що таке висновок про УАПЦ, мені складно. Не можна оцінювати інакше, ніж наклеп. Голослівне звинувачення, що дисертант не справився з поставленою задачею і не дав жодної відповіді на
оправдана в мете диссертационной работы. В мете работы визначаються заплановані завдання, а не наперед визначені висновки, яких насправді значно більше, ніж ті 11 пунктів, які потребували чіткішої структуризації і тому були виділені. Важко також зрозуміти логіку Алфьорова, коли він відмічає, як мінус більшу кількість і більшу деталізацію висновків, ніж було визначено в меті. Згідно з його так званими рекомендаціями, мала б бути написана саме підтасована профанація. Або ж, як каже сам Алфьоров, тут знову Владислав Сергійович зацитував недослівно, профанція. Велика кількість орфографічних помилок і русизмів у тексті цього в лапках наукового в лапках відгуку викликає не менший подив, ніж прагнення зводити особисті рахунки у професійній площині. Ну і нарешті ми дійшли до десерту. Відповіді на зауваження. Значить, закиди щодо відсутності наукової новизни, недосягнення поставленої мети, наявності численних невідповідностей у тексті автореферату, переконливо спростовують всі без виключення об'єктивні відгуки на дисертацію та її автореферат. Викликає подив нерозуміння доктором історичних наук одноруженого тієї обставини, що саме антиукраїнський вектор терору кінця 20-х, початку 30-х років в УСРФ можна визначити лише досліджуючи різні групи етнічно та соціально неоднорідних регіонів. Йдеться саме про терор щодо українців на підставі порівняння їхнього становища зі становищем іноетнічних груп з обраного для дослідження і етнічного регіону сучасна Харківська область. Дисертант, на відміну від свого так званого критика, який є одним з головних ідеологів неонацистської ідеології, дійсно дотримується концепції про існування української політичної нації, яку поділяє переважна більшість фахівців з низки дотичних до цієї проблеми гуманітарних дисциплін. Верхня хронологічна межа зумовлена саме згасанням активного опору більшовицькій політиці в УСР після остаточного упокорення українського селянства та останніх. Для чого послышав відбивати? Цитату ми чули. Бачите, вони вже навіть одні й ті самі зауваження. У мене, відповідно, одні й ті самі відгуки на тотожні, так звані зауваження. Сукупність документів є достатньою, на думку переважної більшості авторів, відгуків на автора дисертації. Посилання на офіційну пропаганду щодо датування появи групи СВУ 26-м роком. Ой, господи, ну тут знову повне повторення відповіді на один з тих самих відгуків. Це під копірку, мабуть, писалося. Не буду навіть. П'яте. Вишукування протиріч у територіальних межах є упередженим і необ'єктивним. Апелювання до столичного статусу Харківської області в 32-34 роках є цілком слушним, оскільки сучасна Харківська область є її ядром територіальним. Обмеження самими лише вкрапленнями джерельного матеріалу з інших областей є також цілком виправданим. Наша дисертація є синтетичною працею, в якій комплексно розглядаються кілька тематичних складових, кожна з яких, як казали колеги, може бути окремим дисертаційним дослідженням. З огляду на це, обмежений обсяг кандидатської дисертації робить неможливим і недоречним вивчення в її межах тієї сукупності джерельного матеріалу, яка виходить з Харківської області кордонів 32-34 років. Висновок про начебто сумнівність того факту, що столична Харківська область слугувала зразком для інших областей республіки, заперечує точка зору посажна наші. Знову це повторяється відповідь на уже озвучувана іншим співучасником злочину. А взагалі, оце от найголовніше, колеги, зверніть на це особливу увагу. Вражає незнання правопису загальновідомої наукової термінології доктор.
історичних наук Олегом Анатолійовичем Однорожим. У своєму так званому візу він називає, уважно слухайте політера, компаративний аналіз від англійського compare порівнювати. Компаративний. Розумієте, це у доктор історичних наук. Великий фахівець генеалогії, геральдика, а з недавніх пір і політичного теорії. Порівняння з підставлення документів з підставлення сучасників описаних подій поза межами Харківської області є необхідною умовою верифікації через визнання візантійського вектору в більшовицькому теорії кінця 20-х, початку 30-х років, з якого інших соціальних незарівних регіонів чи цілої осередини взяти основну частину перерівного матеріалу, не відіграє в даному випадку. Дисертант застосовує термін «еліта» саме до елітарних соціальних груп українського суспільства, які були основними носіями української національної ідентичності. Це до питання, чому немає в цьому списку підприємців. Значить, більше етнічно строкатої групи. Терор проти української політичної, культурної та духовної еліт тематично в розділі дисертації присвячені сторінки 43-80. А в авторефераті, з огляду на незначний обсяг цієї праці, за цим питанням було вміщено лише постанову по проблему і підсумковий висновок. Я вважаю, що абсолютно доцільно. Не було потреби вміщувати причини пропольських симпатій значної частини населення в УРСР, тому що вони є очевидними і криються у більшовицькому терорі. Так само нема потреби їх додатково характеризувати в авторефераті, оскільки очевидно, що питома вага таких людей була тим більшою певній соціальній групі, чим більший терор більшовиками до неї застосовується. Висновок про те, що методика вкусної історії не може суттєво допомогти у вирішенні тих наукових завдань, що їх автор поставив перед собою, є глибоко суб'єктивним і базованим на вражаючій некомпетентності фахівця вузького профілю Однороженка щодо критики дослідження, тематично і хронологічно дуже далеко від сфери наукових зацікавлень усього так званого доктора історії. У цілому ж під час дослідження проблеми було використано загальнонаукові методи аналітичний, синтетичний та логічний, проблемно-хронологічний, історико-типологічний, історико-системний та історико-генетичний. Висновок про те, що дисертацію присвячено самому лише Голодомору, переконливо спростовує структура дослідження, зміст дисертації та обсяг її окремих розділів. Кваліфікування нам у події 32-33 років як геноциду українського народу логічно витікає з формулювання теми дослідження та висновків за темою. Відсутність саме терміну «геноцид» саме в авторефераті зумовлена відмінністю наших та Однороженка і Брехуненка методологічно цитують. Ми не прагнемо догматично і бездоказово нав'язувати іншим людям свою оцінку Голодомору, як це робить Однороженко або Брехуненко. Нашу думку, читач автореферату цієї дисертації на підставі аналізу його змісту має самостійно дійти до такого висновку. Жодного дублювання дослідження Яценко в нашій дисертаційній роботі немає. Навіть якщо порівняння лише авторефератів дисертації Корнєва та Яценко, не кажучи вже про тексти дисертацій, навпаки, свідчить про використання автором зовсім відмінного, не від одного, джерельного матеріалу. А також про акцентування уваги у розділі про Голодомор 33-го років роботи Корнєва на етнічній специфіці, ну, знову не повторюю, яка не знайшла достатнього відображення в дисертації Яценка. Жодного замовчення зовнішньо віддалено подібного до нашого наукового уроку Лизавети Яценка нема і бути не може. На сторінці 7 автореферату її прізвище вказане серед провідних дослідників антиукраїнського терору. Причому в цьому випадку суто тієї його найважливішої частини, яка зветься Голодомором 32-33 років на Харківщині. За відверті наклепи, зловживання службовим становищем та організацію злочинної змови групи осіб з метою зірвати захист цієї дисертації, найближчим часом буде поданий позов до суду про образу честі, гідності та ділової репутації Корнєва, а чергове кримінальне провадження щодо протизаконних дій Однороженка вже відкрите, з чим і відкрите. Трішки за часом. Такого перед цим, а де за часом?